Всім привіт! Сьогодні на огляді в мене процесор Photon Ampero 2 Stom. Це процесор з другої генерації HD процесорів від Photon, до якої входить Ampero Stage, Ampero 2 та Ampero 2 Stom. Наскільки пам'ятаю, саме Ampero 2 Stom був першим в цій лінійці. Цей процесор я купив новим з магазину декілька років тому і користуюсь ним по цей час. На момент покупки це був непоганий процесор середнього рівня, з доволі звичним для таких девайсів функціоналом. Купою ефектів та модельованих підсилювачів, підтримкою імпульсів, лупером та доволі широким функціоналом по створенню пресетів. Але за ці декілька років з моменту покупки багатенько чого змінилось. Photon випустили для цього процесору декілька доволі масштабних оновлень, після яких цей процесор зараз і декілька років тому це трошки різні девайси. Та і завдяки цим оновленням він не втратив свою актуальність і зараз. Давайте пройдемо, що ж нового та цікавого Photon додав в цей процесор в останніх оновленнях. Повністю оновили інтерфейс та функціонал, об'єднавши його в єдину екосистему з більш новими процесорами серії. Додали підтримку профайлінгу та капчурів. Тобто тепер його можна використовувати не тільки лише як моделер, а й робити капчури свого сетапу і потім використовувати. Тут вони звуться саунд-клони, але я їх буду називати капчури, мені так зручніше. Додали публічну бібліотеку капчурів. Це таке собі місце, куди можна завантажувати свої капчури, а також скачувати капчури, які зробили інші користувачі, або пресети, які зробили інші користувачі. З аналогії напрашується Cortex Cloud від Neural DSP. Додали підтримку сцен. Так, їх на початку не було і це трохи обмежувало, але вже все є. Додали драм-машину. Але я нею користувався лише один раз, ну і там драм-лупів не так уже й багато. Додали можливість імпорту нам файлів, які зараз стали доволі популярні і є безкоштовними. Додали можливість включити NoCap мод на один з виходів, що дозволяє нам одночасно підключити процесор і до пульта, і до підсилювача, посилаючи сигнал в пульт з капсімом або імпульсом кабінету, а в підсилювач без них. Ну і багато іншого функціоналу поменше. В цьому огляді я не буду проходити дуже детально прямо по кожній функції і кожній кнопочці, адже це займе дуже багато часу. Та й в Photon є дуже вичерпна інструкція для своїх процесорів, в якій детально описано, як і що налаштовується. Також коротко пройдемо по специфікаціях цього процесора. Працює він в режимі 24 біт 44,1 кГц, підтримує використання до 12 ефектів одночасно та може тримати в собі до 300 пресетів, до 50 імпульсів кабінетів та до 30 капчурів. Його розміри зовсім невеликі: 185 мм по ширині, 145 мм по довжині і 58 мм по висоті. А важить він всього лише 1 кг. А кому цікаві більш повні специфікації, то в описі буде лінк на офіційний сайт та на інструкцію користувача, де це все більш детально описано. І так, ось цей процесор. Як ви бачите, він таки доволі невеликий. Він легко вміщається в невеликий педалборд та його буде зручно носити з собою навіть в чохлі гітари. У мене він, наприклад, стоїть в маленькому педалборді разом з квакухою та педаллю експресії. Ну і давайте роздивимось цей процесор детальніше. Корпус в нього металевий. В комплекті з ним йшли ось такі прикольні грибочки на футсвічі. Вони чудово розсіюють світло та завжди видно, який футсвіч вімкнений. Спереду велику частину займає 4-дюймовий сенсорний дисплей. І це доволі зручно, коли треба щось налаштувати на льоту, а компа рядом немає. Адже з телефону його налаштовувати не можна, в нього немає блютузу і відповідно програми на телефон. Щодо дисплею, то він хороший, має гарний відгук і ним приємно користуватись. Крім дисплею, тут є 3 футсвіча, які можуть виконувати різні функції в залежності від того, як ви їх налаштуєте в процесорі. Наприклад, переключати пресети, включати чи виключати одну або декілька педалей, міняти сцени і так далі. Але в них є і постійні функції, які активуються по довгому натисканню на футсвіч. Наприклад, лівий футсвіч відкриває тюнер, центральний футсвіч відкриває лупер, а правий футсвіч перемикає режим Stom Preset. Також тут є регулювання
гучності та основний регулятор, яким відбувається навігація по інтерфейсу без сенсорного екрану. Оці маленькі ж регулятори контролюють 3 параметри, які відображаються внизу екрану. Вони будуть різні в залежності від активного ефекту або як ви їх призначите самі. Також на передній панелі є кнопка блокування. Тепер перейдемо до портів. З правої сторони в нас є USB для підключення до комп'ютера та MIDI вхід та вихід. На випадок, якщо ви хочете налаштувати якусь автоматизацію або підключити додатковий MIDI-контролер для управління. З лівої сторони в нас є аудіовхід, щоб пустити якийсь, наприклад, бектрек і грати під нього. Також є вихід на навушники та вхід-вихід петлі ефектів. Ззаді ж в нас є роз'єм для живлення та кнопка ввімкнення живлення. Також є роз'єм для підключення футсвіча або педалі експресії. І по парі входів та виходів. Лівий і правий канал. Ну ось оце і все. Блять. Що ще пиздано? Нічого. Добре. Давайте тепер подивимось на інтерфейс. При вмиканні нас зустрічає ось така анімація. Процесор вмикається доволі швидко, всього декілька секунд. Це ви бачите вже нову версію інтерфейсу, яка прийшла на процесор з оновленнями. І тепер інтерфейс виглядає однаково на всіх процесорах цієї серії. Раніше він був менш зручним та не таким візуально привабливим. Стару версію інтерфейсу ви можете побачити на фотках процесора, які були в відео раніше. Інтерфейс тут може бути в 3 режимах. Режим пресету, режим Stomp та режим Stomp з переглядом ланцюга ефектів. Переключаються ці режими кнопкою, що показує відповідну режиму букву S або P. В режимі Stomp є додатково 2 підрежима. Це перегляд загальної інформації та перегляд ланцюгу ефектів. На екрані завжди є показник рівня гучності, темпу та індикаторів вхідного та вихідного сигналів. В режимі перегляду ланцюга ефектів також відображається індикатор завантаженості процесору. А в режимі пресету зверху є кнопки відкривання драм-машини та налаштування. В режимі Stomp на їхньому місці вже зовсім інші іконки. Це налаштування футсвічів, MIDI-команд, регуляторів швидкого доступу та педалі експресії. Тут ви можете призначити, що буде робити кожен з футсвічів. Вони можуть переключати сцени, параметри швидкого доступу. Це коли один футсвіч перемикає декілька ефектів одночасно. Або назначити футсвіч, щоб він перемикав якийсь конкретний ефект. Регулятори швидкого доступу ви також можете вибрати самі. Їх 3 і їх параметри будуть контролюватись крутілками внизу екрана процесора. Також тут можна налаштувати, як себе буде поводити педаль експресії та що вона буде контролювати. Якщо ми переключимось в режим перегляду цепочки ефектів, то кнопки зверху знову зміняться. І тепер тут будуть кнопки вибору сцени та вибору розмітки. Поки ми залишимось саме в режимі перегляду ланцюга ефектів, адже саме в цьому режимі ми будемо налаштовувати наші пресети. Тут у нас є сітка, яка складається з 2 полос по 6 слотів. В ці слоти ви можете ставити ефекти в довільному порядку та скільки завгодно, поки не закінчаться слоти або пам'ять в процесорі. Також можна міняти розмітку цієї сітки. Наприклад, можна пустити 2 паралельні цепочки ефектів або зробити якесь цікаве розгалудження. На все ваша фантазія. Давайте тепер спробуємо додати якийсь ефект. При натисканні на пустий слот ми побачимо список категорій ефектів. І далі ми побачимо підкатегорії, а в них вже список ефектів. Коли ви вибрали ефект, він відразу ж додається в вибраний вами слот. І тепер ми можемо налаштувати його параметри. Ось так це відбувається. 3 параметри, що зараз відображаються внизу екрана, можна налаштовувати крутілками внизу екрана для зручності. Тепер повернемось назад до сітки ефектів. При довгому натисканні на ефект з'явиться меню редагування, за допомогою якого можна перемістити, видалити, скопіювати ефект або поміняти його місцями з іншим ефектом. Хочу відмітити, що такі дії можна робити тільки в першій головній сцені. В другорядних сценах цього робити не можна. Але в другорядних сценах можна включити або виключити ефекти, змінювати їх налаштування, і все це буде збережено в рамках сцени. Давайте тепер перейдемо до налаштувань. В налаштуваннях можна вибрати тип інструменту, який ми будемо підключати, налаштувати входи та виходи, USB аудіо, MIDI, глобальний еквалайзер, дисплей та інше. По частині моделювання тут є з чого вибрати. Є багато моделей підсилювачів, кабінетів,
та ефектів. Повний список налічує більше, ніж 400 різноманітних ефектів, а саме 87 моделей підсилювачів, 68 моделей кабінетів, більше 100 моделей педалей та більше 60 різних інших ефектів. Якщо бути більш конкретнішим, то тут є компресори, бусти, нойзгейти, акустичні симулятори, куча різних фільтрів та еквалайзерів, підшифтери та детюни, квакухи, педалі драйву, фузу та дісторшену, підсилювачі та преампи для кожного з підсилювачів окремо, капсіми з функцією автопідбору кабінету під підсилювач, різні модуляції типу хорусу, фленджера, вібрато і так далі. Ну і звичайно делеї та ревери. Також як окремі ефекти йдуть педаль гучності та точки входу та виходу петлі ефектів. Тобто тут є достатньо всього, щоб зліпити свій власний унікальний звук. Повним списком ефектів ви можете ознайомитись за посиланням в описі. Там же і розписано, на чому базується кожен з ефектів, адже по назвам в процесорі не завжди це зрозуміло. Ще слід відмітити, що крім гітарних педалей і підсилювачів, тут все це є і для басу. Чого, наприклад, немає в деяких моделях Moir, які я теж розглядав до покупки. Ще б я відмітив, що бонусом в комплекті з процесором йде набір імпульсів кабінетів від Celestion. Ще з цікавого, що в цьому процесорі можна окремо модулювати преамп та паверамп підсилювача, що відкриває ще більші можливості в пошуках саме вашого тону. Всі гітарні підсилювачі тут розділені на 3 типи – Clean, Drive та High Gain. Тобто один підсилювач тут в 3 різних варіаціях з різними діапазонами гейну. Ну, типу різні канали підсилювача. Давайте тепер щось пограємо. Візьмемо для прикладу по підсилювачу кожного типу, додамо якихось ефектів, реверу і спробуємо. За кадром я вже зробив декілька пресетів. Сильно не заморачувався, адже все одно весь функціонал в одному відео показати не вдасться. Погнали!
Тільки що ми послухали пресети з 3 різними варіантами підсилювачів Clean, Drive та High Gain. А тепер я розділю підсилювач на преамп та паверамп. В якості преампа візьму хотонівський варіант 5150, а паверамп тут один. І ми в ньому будемо міняти емуляцію ламп. Погнали! І раз вже тут є ефекти для басу, то давайте їх швиденько глянемо. Їх тут не так вже й багато, всього декілька педалей, підсилювачів та кабінетів. Але дякую і на цьому. Погнали! А тепер поговоримо про технологію SoundClone. В цьому відео я це називаю капчури, я й далі буду це так називати. Схожі штуки є у багатьох. Є Neural Amp Modeler, є Tonix, таке є в Neural DSP та в інших. Ну а SoundClone – це бачення Photon цієї технології. Довгий час ця функція була доступна лише на новіших процесорах серії, на Ampero 2 і Stage. Але з часом додали і сюди.
але не все зразу. Спочатку додали можливість використовувати капчури, а трохи пізніше і робити самому. Ці капчури можна знайти в розділі Photon Community, яка є публічною бібліотекою капчурів і пресетів, а потім завантажити їх собі в процесор. Якщо спробувати сказати по-простому, як це працює, то це коли процесор клонує те, як себе поводить якась жива апаратура, а в подальшому емулює це поводження. Ну, я думаю, ви поняли. Ще відмічу, що Photon також зробив програму на комп, щоб мати змогу робити ці капчури і без процесора з використанням вашої аудіокарти. Але я ніколи нею не користувався і я не знаю, як вона працює. А поки давайте спробуємо щось склонувати, використовуючи процесор. Але для цього мені треба перенестись в інше місце. І так, ось мій підсилювач та кабінет, який ми зараз будемо капчурити. Капчур ми будемо робити, виходячи з того, що є в наявності, тому ми будемо використовувати мікрофон Sennheiser E609. За кадром я тут вже все попідключав, тож можна одразу починати. Сам процес капчуру не дуже приємний для вух. Треба витерпіти декілька хвилин мерзких звуків і різного пердіння. Але на що тільки не підеш заради творчості. Ось тут нам процесор показує, як це робити і що куди підключати. Також тут ми можемо вибрати тип капчуру, вказати, чи є кабінет, та налаштувати рівень сигналу. Важливо, щоб рівень сигналу був десь на середньому рівні. Адже якщо він буде занадто низький або буде кліпувати, ми отримаємо помилку, що відбувається якась херня і процесор не може зробити капчур. В принципі, на цьому можна і закінчити. Але ще тут можна пройти процес fine-tune, який типу ще більш точно зніме тональні характеристики вашого підсилювача. Для цього треба просто побринчати якісь акорди, але я зроблю це за кадром, бо що тут показувати. Ну і ось що в нас вийшло. Але не так швидко. Сліпий тест. Даю вам два кусочка, а задача проста. Вгадати, де я граю через живий амп, а де я граю через капчур в процесорі. Відповідь, як зазвичай, пишіть в коменти. Ну що, ви вже написали вашу здогадку? Тепер відповідь.
Якщо ж ви не любите тикати в маленький екранчик на процесорі, можна підключити його до компа та налаштувати його через програму від Photon. Ось так вона виглядає. Зліва тут є список всіх пресетів, інше місце займають налаштування вже вибраного пресету. Тут в принципі трохи повторюється інтерфейс як в процесорі, є та ж сітка ефектів та кнопки по аналогії як на дисплеї процесора. Але тут все-таки вміщається більше елементів одночасно, та й мишкою буде зручніше налаштовувати. Детально я не буду показувати, як користуватись програмою, адже тут все робиться по аналогії з тим, як це робиться на дисплеї процесора. Вибрали пресет, натикали ефектів, покрутили ручки, зберегли. Все, що ви робите в програмі, одночасно і змінюється в процесорі. Головне, не забувайте зберігати зміни. Ще плюсом програми є те, що вона показує опис ефектів та на чому вони базуються. В інтерфейсі процесора цієї інформації немає. А ось справді важливими функціями програми є імпортування імпульсів кабінетів та NAM-файлів в процесор. Ось так це робиться. Вибираємо NAM-файл, вибираємо в який слот ми його імпортуємо і все. З імпульсами кабінетів так само. Вибрали імпульс, вибрали слот і готово. Ну і звичайно можна оновлювати прошивку. Ще тут є вкладка Photon Community. Це той самий клауд, в якому ви можете пошукати цікаві пресети або капчури, зроблені іншими юзерами, та завантажити їх собі. Або завантажити свої пресети та капчури, щоб інші теж могли їх спробувати. Також процесор працює як аудіоінтерфейс. В нього є 8 входів та виходів, через які можна писати сухий сигнал і сигнал з ефектами, і робити ремпінг, наприклад. Думаю, як підключати його в цьому режимі не треба пояснювати, адже це все робиться по-різному в різних системах та DAW. Що ж, ось такий в мене вийшов огляд. Все ж я вважаю цей процесор дуже хорошим середнім варіантом. Можливостей, як бачите, в нього багато. Багато ефектів та опцій побудови пресету. А його поточна ціна не дуже велика. На OLX його можна знайти від 15 тисяч. За час володіння мною цим процесором ніяких технічних проблем з ним взагалі не було. Він ніколи не зависав, сильно не грівся і прошивки працювали стабільно. Та й взагалі позитивних сторін в нього багато. Але давайте поговоримо не тільки про приємне. Поговоримо і про мінуси. Для когось це може бути вагомим мінусом, а хтось скаже, що я вже докопуюсь. Але все ж давайте ми це проговоримо. Це будуть мої суб'єктивні думки про те, що б можна було ще покращити. Отож, пункт перший. В інших я бачив таку фічу, як автоматичне включення-виключення педалі експресії, коли ти нею користуєшся. Було б круто, якби цей процесор теж це мав. Адже це зручно, коли тобі не треба додатково клацати кнопку, щоб включити якусь, наприклад, квакуху, а потім швидко переносити ногу на педаль експресії. Пункт 2. В різних обговореннях я бачив, що кажуть, що в нього мало пам'яті. Особливо при використанні капчурів. Тут я можу лише частково погодитись. По-перше, в мене ніколи не було такого, щоб я впирався в пам'ять при використанні процесора як моделер. Але я погоджуюсь, що в деяких кейсах її може не вистачати, якщо ви використовуєте капчури. За кадром я трошки поклацав процесор, щоб говорити вже більш конкретними цифрами. Кейс перший. В нас в пресеті є один капчур, що займає десь 32% пам'яті. Наче й багато, а наче й не дуже. Адже до цього капчура я ще зміг додати гейт, драйв, делей, ревер, квакуху, еквалайзер та 2 ефекта модуляції. Хіба це мало? Тепер кейс 2. Ми використовуємо капчур, але він без кабінету, тобто лише підсилювач. Тож ми додаємо імпульс кабінету і вже отримуємо 54% завантаження. Це вже не дуже приємно, але нам все одно вдасться додати до пресету декілька ефектів. Я ще зміг додати гейт, драйв, делей та ревер. Ну, але ви будете без модуляції. Кейс номер 3. У нас в пресеті вже 2 капчура, і вони вже з кабінетами. 2 капчури займають 71% пам'яті, але і тих 29% достатньо, щоб додати гейт, делей, ревер та драйв. Цього вже можна щось зліпити. Не вдасться додати хіба що реально важкі ефекти, типу спрінг-ревери, деякі делеї, пічі, які самі по собі можуть з'їдати до 28%. Ну і кейс номер 4. Ви знову хочете використовувати 2 капчура, але вони без кабінету. Ну що ж, перехочете, пам'яті не вистачить. Пункт 3. Хоч в нього і є USB Type-C, але він призначений тільки для підключення до компа. Живлення через нього не йде. Тобто цей проц портативним бути не може, вам завжди треба мати блок живлення і розетку.
Пункт 4. 3 сцени може бути замало, хоча в принципі все залежить від ваших потреб. 3 сцени це вже непогано. З 3 сценами можна побудувати як мінімум клін, драйв та лід звук. Але якщо треба ще щось, то прийдеться якось викручуватись. Я, наприклад, підключав ще MIDI-контролери, в яких додатково програмував переключення ефектів в рамках цих 3 сцен. Пункт 5. При підключенні в режимі капчуру я чув якийсь шум. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, чи цей шум був завжди, чи він от з'явився, але він є. Причин, звичайно, на це може бути багато. Але нас хвилює тільки те, що є цей шум. І в виправдання я скажу, що коли я робив капчури на Nano Cortex, то теж був шум. Але в Nano Cortex є кнопка Ground Lift, яка повністю прибирає цей шум і стає все дуже класно. Ну от тут її, напевно, не вистачає. Хоча, коли цей процесор розробляли, навряд розробники думали, що в ньому ще й капчури колись будуть. Ну це, в принципі, все, що я згадав. Якщо ви знайшли ще якісь мінуси в цьому процесорі, напишіть в коменти, пліз. Ну і повторюсь, що на цьому процесорі я граю вже десь 3 роки, і всі оці вище перечислені мінуси мені сильно клопотів не завдавали. Тому якщо ви шукаєте не дуже дорогий, але функціональний процесор, обов'язково придивіться до Ampero 2 Stomp. Думаю, він ще може здивувати. До речі, саме цей проц я подумаю продавати. А чи грали ви на цьому процесорі? Може у вас є інші девайси від Photon? Напишіть в коменти, що ви думаєте. А на цьому у мене все. Пока! Та й в Photon є дуже вичерпна інструкція для своїх процесорів. Маючи хоча б 3 сцени, вже можна побудувати якийсь клін, драйв та лід сцени. Чи пресети, блять. Чи сцени. Сука.